В рамках акції «Вертеп на схід» у неділю 8 січня студенти-львів'яни відвідали наше місто. В Палаці культури та мистецтв актори представили іллічівцям нову різдвяну виставу. Вже вдруге до Іллічівська приїхали студенти Львівського католицького університету з різдвяним святковим вертепом. У дні новорічних канікул актори вертепу дали 6 вистав в Іллічівську, Одесі та Южному. В сьогоднішній день ми прийшли побачити дійство, яке відбувалося колись, в давньому, старечому Вифлеємі, коли народився Христос Спаситель. І ось саме в сьогоднішній день запрошені люди, які відобразили це дійство у вигляді вертепу народження Христа Спасителя, де були переодягнені ірод і ангели, і показали цю сценку як прообраз народження Христа Спасителя. З величним сяйвом і відлунням Христос рождається, славімо Його. У підготовці вистави та виступах взяли участь студенти 1-4 курсів філософсько-богословського та історичного факультетів Львівського католицького університету. Всі разом ми сідали, писали сценарій, тобто ми брали з різних сценаріїв щось унікальне, щось цікаве і вже відповідно разом докупи це все склепали. У нас вже вдруге запрошує отець Олександр Смирчинський, він має парафію, наскільки я знаю, в Одесі. Ось греко-католицький священник, ну, тобто ми з ним контактуємо і відповідно через нього ми маємо можливість таку виступати в різних містах. Мета учасників акції «Вертеп на схід» – не тільки поділитися західноукраїнськими традиціями різдвяного вертепу, але й дослідити ставлення до цього явища, придбати нових друзів, виразити себе через спів і акторську гру. Нам цікаво, як люди сприймають тут, тобто цей вертеп, може, ми живемо таким стереотипом, напевне, що тут сприймають якось по-іншому вертеп, тому що у Львові, я вам скажу відверто, вертеп, ну дуже багато є вертепів. А тут ми приїжджаємо в Одесу, от сьогодні був такий цікавий момент, це як ми йшли від церкви до церкви, переходили, до нас так люди дивились, на вулиці так дивно фотографували нас. Ну, тобто це цікаво. Було таке, що ми повністю відколядували і просто-напросто жінка підійшла зі слізами і каже: «Боже, дякую вам за те, що ви приїхали, що ви принесли це радісне свято до нас, до церкви. Приїжджайте ще». Мені подобається грати, подобається входити в різні такі, в різні ролі. Тобто це, мама часто каже, що я забагато граю і просто часто немає де вигратися якби в житті. А власне сцена, то так, таке місце, що можна так собі розійтись, ну, так, з душі так виграти, тобто грати, що ти хочеш, і війти в будь-яку роль. Наприкінці вечора гості запропонували конкурс на знання колядок, в якому взяли участь дві команди – львів'яни і іллічівці. Перемогли студенти, але задоволення від різдвяних співів отримали всі присутні. Дуже гарне враження склалося, дуже вдячний і організаторам цього заходу, і артистам, які виступали. Хотів би висловити надію на те, що подібні події відбуватимуться частіше в нашому місті. Разом із різдвяним зайчиком Юлія Крістанова від імені всіх іллічівців подарувала акторам вертепу живу ялинку, яку студенти пообіцяли висадити на університетському подвір'ї. Я дуже рада, що доброю традицією стало в нашому місті приймати студентів греко-католицького університету з вертепу. Минулого року вони приїхали, та була така постановка, але дуже слабенька, і ми просили відділ культури, щоб вони попрацювали, більш серйозно поставилися до цієї постановки, і сьогодні ми вже побачили дуже цікаву виставу. Було багато іллічівців, нам дуже сподобалось. Ми на наступний рік теж бажаємо зустрітися. Весь люд православний продовжує святкування новонародження Христа Спасителя. В ці дні ми піднімаємося духом і звеличуємо себе красною святковою колядою, яка лунає по всій Україні.